і шарю екранчик. Поставте плюсик, ті, хто бачить. Так. Супер. Поїхали. Сьогодні у нас передостання лекція з циклу лекцій по Python. Та, і сьогодні ми з вами познайомимося з такою дуже важливою речою, як ООП або об'єктно-орієнтоване програмування. Тобто з вами ми сьогодні затронемо цю таку дуже фундаментальну річ трошки стисло, да? Тому що ну, це буде потрібна дуже велика кількість часу для тих людей, коли, які не стискалися цим. То сьогодні ми поговоримо з вами про те, що таке ООП, з яких фундаментальних концепцій воно складається. Да? Поговоримо про основні об'єкти, да, якими ми користуємось при ООП-розробці, ці об'єкти та класи. Подивимося з вами пару екземплів, як створювати об'єкти і класи. Поговоримо з вами, що таке атрибути і методи у об'єктів класу. Та трошки з вами поговоримо про три основних стовпа об'єктно-орієнтованого програмування. Це енкапсуляція, наслідування та поліморфізм. Тоді почнемо з самого початку, тобто з концепції, що таке об'єктно-орієнтоване програмування. Як я вам казав на другій лекції Introduction to Computer Science, та, саме по собі програмування – це автоматизація якихось степів для того, щоб досягнути якогось результату. Це можна робити різними способами, там функціональним програмуванням, там якихось скриптингом, де ми просто там беремо і пишемо послідовність команд, які нам треба зробити. Але коли ми починаємо робити щось, зараз подивлюсь, тут щось чатики пишуть. Ага, все добре. І основні проблеми починаються, коли нам потрібно зробити щось таке комплексне, складне, і що ми можемо з вами потім зробити reusable цього коду. Да? Тобто у нас є такий один із принципів програмування – це DRY, тобто do not repeat yourself. Да? Він каже нам про те, що нам треба писати код таким чином, що у нас не було повторень, да, логічних участків коду, які роблять одну і ту ж саму річ. От. І одна з таких концепцій, та, яка є у програмуванні, це об'єктно-орієнтоване програмування. Та. Вона, в принципі, та, з назви можна зрозуміти, що тут щось коїться з якимись об'єктами, та, на які ми орієнтуємося. Та. Тобто це парадигма, та, яка у нас дозволяє створювати завдяки програмному коду такі штуки, як об'єкти, та, і потім ці об'єкти використовувати. От, і одне з найголовніших речей, які входять у об'єктно-орієнтоване програмування, це такі речі, як атрибути, тобто які дані ми поміщаємо у той чи інший об'єкт, коли ми його створюємо, та? І які в нього є методи. Тобто функція, яку ми визиваємо, і вона може або створювати сам, або змінювати сам об'єкт, або робити якісь там інші маніпуляції. Та? І завдяки цим речам, використовуючи ООП-парадигму, можна, в принципі, писати такий модульний код, який можна буде використовувати дуже швидко і робити його reusable. Да? Тобто ви створили якийсь такий об'єкт, та, який можуть потім використовувати інші люди. Там, ви можете там дистриб'ютити це як модуль, да? Тобто в нас з'являється модульність, та що найголовніше – це масштабування, тому що нам не потрібно буде писати там дуже велику кількість коду, тому що ми це пишемо один раз. Я за тебе, ти так пішла, Косіло, я ж розтірявся. Це добре, да, звук, будь ласка, виключайте. Ще раз наголошую на це. Ось, тому з концепцією розібралося. Тобто це такий підхід, де ми завдяки програмному коду створюємо якісь об'єкти, у яких є атрибути, тобто дані, які ми складаємо в цей об'єкт, та якісь методи. Да? Тобто
Гарний приклад зазвичай це у нас автомобіль. Да? Тобто у нас або в даному прикладі у нас є така річ, як велосипед. Тобто у нас буде з'являтися така спеціальна конструкція, да, яка буде будуватися з використанням там спеціального слова клас, де ми далі пишемо, описуємо сам об'єкт, який ми потім будемо створювати. Да? Тобто у нас так же само залишається можливість використовувати ті чи інші змінні для того, щоб користуватися цими змінними і змінювати поведінку нашого об'єкту. Та у нас є деяка кількість функцій або методів, та які доступні та для об'єкту цього класу. Тут зазвичай ми з вами трошки далі про це поговоримо. Та тут завжди є такий спеціальний функція init, яка називається конструктором класу, тобто її основна мета це якраз таки створити значення змінних, да, і потім ці значення будуть використовуватися в тих чи інших методах, да, тобто змінюючи поведінку об'єкта. Ключові концепти об'єктно-орієнтованого програмування, да, це дуже часто там на співбесідах можуть таке питати, да, ну, зазвичай, в принципі, для девопсів за все моє життя, там за дуже велику кількість співбесід, зазвичай там об'єктно-орієнтоване програмування можуть питати на проектах, де потрібно писати свої власні, ну там це було там ще в до клаудну епоху, там до появи Terraform'у, треба було якось викручуватись, та і треба було створювати якісь там інфраструктури за код утиліти, які зазвичай були такі дуже монструозним Python кодом, який в принципі був і написаний, да, на з використанням такого патерну, як об'єктно-орієнтоване програмування. Та і у нас є три ключових концепти, які дозволяють в принципі реалізовувати таку річ, як створювати об'єкти. Та це, по-перше, це енкапсуляція, тобто це спосіб запаковки даних та методів разом з об'єктом, да, як ми бачили на попередньому слайду, коли ми створюємо клас, та ми створюємо і змінні, які доступні для цього класу і потім будуть використовуватися, та функції, тобто які знаходяться у так названому до полі відомості класу. ПОП. Ну, типа, это парадигма, которая организовывает код вокруг объектов. Да. Так, я зараз секундочку. Поліна, а що це зараз було? Да, я ж дуже сильно прошу тих людей, зазвичай всіх людей, я прошу в початку лекції м'ютитись. Я так розумію, що Поліна просто тільки що додалася, і поки додавалася, не встигла зам'ютитися. Так, я... Це може бути наш тобою провтика, треба пошукати, як налаштувати, скажи мені, Zoom, щоб просто всі на старті заходили в кімнату зам'ючені. Може це якось вирішить проблему? Ну, подивимось. Добре. Тоді розібралися і рухаємось далі. Тобто інкапсуляція, та, тобто ми створюємо якийсь об'єкт і даємо йому деякі характеристики, тобто які зміни, які будуть завжди з цим об'єктом, поки, ну, весь його лайфсайкл, якщо ви не будете їх змінювати. Та у цього об'єкту є методи, да? Наприклад, тут у нас є велосипед, який у нього є метод, наприклад, там змінити передачу, та застосувати гальма, тобто затормозити, да, або змінити швидкість. Тобто ми створили велосипед, а потім ми просто дергаємо цей велосипед, використовуючи там ті чи інші методи. Тобто і таким чином ми взаємодіємо з цим об'єктом. Тобто якщо б у нас був автомобіль, да, тобто у нас було б тут методи, наприклад, там переключити передачу, так само, як і тут є, та натиснути на гальма, натиснути на газ, або використовувати там поворот наліво, або поворот направо, наприклад, да, якісь там такі функції створити, які будуть методами, да, цього класу. Далі, у нас є така річ, як inheritance або наслідування, тобто є можливість
коли ви спочатку створили якийсь один клас, який у термінології ОП називається там базовим класом, у вас є можливість потім створювати новий об'єкт і новий клас, який буде наслідувати усі дані та усі методи, які доступні базовому класу. Да? Тобто, з прикладом таких самих автомобілів, да, є такий базовий клас, як там автомобіль, да, в нього може бути такі параметри, як атрибути, тобто там двері, кермо, гальма, тобто ті речі, які там є. У нього можуть бути і методи відкрити двері, закрити двері, ну і так далі у такому сенсі. І можна там створити клас, який буде називатися хетчбек, да? Тобто там трьохдверна машина, яка буде наслідувати всі базові параметри від класа автомобіль, але ми там можемо там зробити щось, якісь додаткові речі, які будуть відповідати там поведінці конкретно даної моделі автомобіля, але все, що там базове, нам вже не потрібно додавати, тому що воно вже прописано у базовому класі. От, тобто це у нас наслідування, ми ще це з вами подивимось. Далі, третя штука – це поліморфізм, тобто це свойства об'єктів різних класів, ну тобто, як я називаю там по-робочо-крестянському, тобто у нас може бути однакові методи у різних класах, тобто вони мають однакову назву, тобто якщо ви, наприклад, ми забудемо про ОП і поговоримо з вами там про попереднє заняття, да, ми з вами писали якісь там функції, але у нас не може бути двох функцій з однаковим ім'ям, да, бо це типу глобальна область бачення, да? Тобто там є така перевірка на унікальні суб'єкти, да? Тобто функція у нас, якщо вже є з таким ім'ям, якщо ми створимо там ще одну, да, то потім зазвичай буде визиватися у нас, скоріше за все, наступна, якщо, тобто остання, якщо ми не отримаємо якийсь помилок. Об'єктів у об'єктно-орієнтованому програмуванні, які відносяться до різних класів, в них можуть бути однакові імена методів, і вони будуть працювати по-різному. Тобто патерн їхньої поведінки буде описаний у тому класі, до якого ми належимо. Ну, але це такі речі, які потрібно завжди дивитися на якихось прикладах, да, тому давайте з вами трошки будемо рухатись далі. Да? Зараз я попитаю у вас, які є питання, да, стосовно, що таке клас з висоти у 10 тисяч метрів. І я тут одразу відкрию чатик у себе на телефоні, щоб побачити, якщо хтось щось пише у нас у Телеграм. Так, питань нема? Тоді супер, рухаємось далі. Класи і об'єкти. Да? Тобто клас, якщо ми вже будемо трошки ускладнювати на описанні, будемо переходити від автомобілів до чогось істотного, яке відноситься до ІТ, да? Клас – це темплейт. Тобто темплейт об'єкта, який буде кожного разу створюватись однаковим способом. Да? Тобто відрізнятися можуть бути тільки дані, тобто значення змінних, коли ми будемо створювати той чи інший об'єкт класу. Тобто спочатку нам треба створити якби темплейт, або блюпринт англійської мови, хоча в принципі що то у нас з англійською. І далі цей темплейт, він задає типу що буде у тому об'єкті, які в нього будуть функції, як вони будуть працювати. Але сам по собі темплейт, він не використовується. Да? Тобто це така от заготовка, а нам вже потім потрібно буде типу взяти цю заготовку і передати їй вже актуальні дані, да? Які вже попадуть у variables, які вже там типу створені. А ми тільки коли будемо визивати якби цей об'єкт і буде створюватись, тобто ми будемо визивати клас, а створюється у нас буде об'єкт класу. Да? Тобто
коли ми будемо чути клас, ми будемо казати шаблон. Коли ми будемо чути об'єкт, ми будемо казати екземпляр, створений за цим шаблоном, або інстанс класу. Так? Тобто це в нас репрезентація окремої, типу, окремого варіанта класу. От, і як вже було показано тут, для того, щоб почати створювати клас, да, ну, треба використовувати спеціальне слово синтаксису клас. Далі у нас йде назва класу, і далі ми вже описуємо, що нам потрібно там робити. От, і якщо ми подивимося на картинку справа, тут ми побачимо такий класичний workflow створення об'єкту, так. От, і тут же ми починаємо трошки заглиблюватися. Тут я вам показував, що є такий спеціальний метод init, який називається конструктором класу, да, який якраз таки створює у нас значення для змін. Тобто кожного разу, коли ми будемо створювати інстанс класу bicycle, тобто копію шаблону bicycle, але трошки з іншими тим, з перламутровими пуговицями, у нас завжди спочатку буде відпрацьовувати оцей метод init, який буде задавати у нас значення для variables. Далі у нас може бути методи у класу, да, тобто це у нас вже, тобто з нижнім underscore init, це у нас типу служебний метод, а всі інші це вже йдуть ті, які ми можемо визивати. Тобто ми не можемо функцію init потім ще раз таким чином визвати. Да? Там це трошки по-іншому буде використовуватися. От. І далі у нас ці класи потім можуть змінювати там якісь там property об'єкту. Да? Тобто там щось там, якщо ми там повертаємось до калькулятора, да, то там у нас буде щось там складувати, віднімати. От, і далі все у такому стилі. Тобто клас – це темплейт, інстанс або об'єкт класу – це типу копія об'єкту, створеного за шаблоном. Далі, стосовно атрибутів та методів. Тобто атрибут – це змінна, та, яка у собі зберігає якісь дані, які відносяться до об'єкту. Та, тобто у нас знову є клас, який називається simple. От, коли створюється клас, то спочатку ми завжди повинні створити цей спеціальний метод def-init, у який ми спочатку передаємо таке ключове слово self, яке являється ссилкою на об'єкт класа, який створюється за цим шаблоном. Да? Воно так. Да, я так розумію, що мені, в принципі, самому свого часу, там, коли я тільки починав там щось писати, от те, що стосується там їх там базових речей, це дуже швидко освоювалося. З ООП там трошки буде поскладніше, але на таких простих екземплах це буде дуже просто, але типу можливостей, типу варіацій того, як там створювати класи, які там над ними робити маніпуляції, там просто типу тьма. От, але завжди у нас при створенні класу буде метод init, в який ми передаємо сам об'єкт класу, да, тобто це як ссилка потім на прикладах буде більш зрозуміло. І потім ми можемо передавати там якісь зміни, да, які повинні бути у об'єкту, коли він створюється. Да? От. І далі у нас типу self, це знову ж таки типу з посилання на сам об'єкт, який буде створюватись, і в нього буде додаватися типу атрибут, який буде називатися A, там, ну, може бути все, що завгодно, але це типу змінна, яка несе в собі якусь інформацію стосовно об'єкту. І ми її передаємо потім значення, яке було у нас тут, потім значення, яке, і у нас от з'явився такий клас з двома об'єктами. Та? І далі ми вже створюємо типу методи, це функції, які вже будуть там виконувати якісь там речі,
стосовно, які відносяться там до класу. Тобто у нас може бути там велика кількість функцій, кожна має там своє призначення, але завжди, як ви бачите, нам перший аргумент, який ми передаємо при створенні класу, це завжди буде self, бо це типу посилання на сам об'єкт. Бо інакше, якщо у вас self не буде, да, то у вас, в принципі, функція потім не буде розуміти, типу, стосовно кого ми хочемо там зробити якісь там дії. Тобто атрибути – це в нас variables, методи – це в нас функції, які ми будемо визивати стосовно класу. Да? І для того, щоб отримати доступ до атрибуту або методу, ми використовуємо точку, да? Це dot notation. От, і тому давайте подивимось. Да? Це я вже вам сказав, да? Трошки забіг наперед. Що для того, щоб створити клас, да, у нас є такий спеціальний keyword клас, і далі ми створюємо конструктор класу, метод init, і потім у нас створюємо методи. І зараз давайте я зроблю якийсь екземпл, відкрию. У нас, в принципі, тут повинно вже бути. Да? Тобто, дивіться, да, у нас, от ми хочемо створити, от я про машини вам казав з самого початку, і давайте саме трошки поговоримо, да, про такий клас, який створює типу таку програмну інтерпретацію машин. От, тобто у нас є ключове слово клас, далі у нас йде ім'я класу. Потім ми повинні визначитися стосовно, які типу дані будуть передаватися в об'єкт, типу, які є типу атрибути у об'єкта, який ми хочемо створити. Да? Тому що ми створюємо цей клас і ми це програмуємо. Да? Якщо ми там працюємо там з абстракцією, да, яка нам потрібна репрезентувати машину, да, то нам потрібно, там, наприклад, передавати там модель, та, якого вона року, та, і хто цей производитель. І тому от таким чином ми робимо. Да, спочатку конструктор класу, який ми перше, це і служебний аргумент self, да, який є лінкою на сам клас, інстанс класу. І далі у нас буде три параметри. Тобто, хто зробив, яка це модель і якого року. От. І у нас типу є три методи, які у нас повертають просто значення атрибутів. Тобто для того, щоб отримати будь-яку інформацію типу з інстанса, да, нам потрібно використовувати dot notation, да, у нас точка є. Self – це посилання на сам об'єкт, да, це служебне таке слово синтаксису. І make – це у нас один із трьох атрибутів. Да? Тобто це у нас функція, вона буде повертати значення make. Далі у нас є таке ж саме для моделі і таке саме є для цього, для року. Так, тепер, де у нас це? PyCharm. Так. Секундочку. Ви поки що можете попитати питання, якщо у вас є, поки я відкриваю. Ага, от тут дуже багато. Так, перше питання. Питання насправді є. Підкреслювання андерскори в іменах функції. Я думаю, тоді вже і подвійний андерскор, одинарний андерскор. Так, це дуже гарне питання, тому що треба подивитися. От, стосовно того, що я пам'ятаю, це якраз таки є у вас типу приватні методи, да? Типу, коли ми використовуємо там чи один, чи два андерскори, це якось відноситься до ну давай подивимося. Просто приватні, які лишаються в межах, да, скажи мені, бібліотеки, модуля, які потім імпортуються, які, тобто якщо ти імпортуєш якийсь модуль, в ньому якісь функції означені з одним андерскором, вони не імпортуються, вони суто приватні, вони суто в межах цього модуля. З двома там по-іншому. Так, тобто ці речі вже потрібні, коли ви будете, наприклад, створювати клас на основі іншого класу, да? То такі речі можуть вам
дійти до знагоди, наприклад, якщо вам потрібно, якщо якийсь об'єкт створюється іншого класу, але він наслідується від іншого, то там можна в базовому класі зробити сакрити деякі методи, які не будуть просто передаватися далі. От. Ну, то я вже більше давайте зроблю на після лекції вже скину, да, тому що мені самому треба це згадати, бо давненько так нормально не писав, нічого істотного, щось таке базове якось і пам'ятаю. Так, де в мене секундочку, я Python відкриваю. Олекса, ти, якщо що, можеш поки що зачитати вслух та відповідати на якісь питання? Поки я... Друге питання – це якраз наскільки обумовлено звернення в межах класу через self, наскільки це обов'язково? Це обов'язково, якщо ви хочете працювати з самим класом, бо self – це, давайте навіть відкрию. З об'єктом класу. Так, так. Народ так все, трохи все. Плутається, там просили уточнити, хто є хто, хто клас, хто об'єкт, хто кому чим приходиться. А от я ж для того і намагаюсь відкрити PHR. Так. Так, і тому я тебе поправляю, що якщо ви хочете, що об'єкт класу, щоб в нього були власні функції, будь ласка, продовжуй. Так, це у нас буде Python файл і зробимо тут OP-файл. Якщо взагалі розбиратися, то цікавіше було б питання, а що буде, якщо я функцію не пропишу цей self? Чесно кажучи, я не відповім з однієї дуже тупої причини. Жодного разу цим питанням не задавався. Я колись просто засвоїв, що пишеш функцію всередині класу, пиши довбаний self. Все. Далі царям не купав. Так. От саме гарне буде тут коментарі, це взяти книжку Марка Луца і там подивитися. Тобто, давайте поекспериментуємо. Так. Python 3. Давайте зробимо. Запустимо наш тагос. Бачиш? А де? А що? А я не там. Це у нас де знаходиться документ. Ага. О, добре. Так, то мене автори питання. А давайте домовимося ось про що. Ви задаєте в чатику питання. Якщо ви вже на своє питання почули відповідь, ви з нею вже задоволені, давайте ви будете на неї ставити, наприклад, реакцію «Окей». І тоді ми будемо знати, що автор точно почув цю відповідь і можемо чухати далі, якщо це там не щось таке ґрунтовне, про що ми завтикали, в такому дусі. Дуже дякую. Так, дивіться, ще раз. Є, типу, дві речі, які вам потрібно спочатку запам'ятати. Так? Щоб, бо це спочатку може бути путаніця, да, тому що це така от же реч, такий рівень абстракції. Якщо ви там з ними не стикалися, то спочатку можна, типу, буде запутатися в термінології. Тобто спочатку ми завжди, типу, створюємо цей клас. Типу, клас у нас це як конструктор. От, наприклад, клас калькулятор, да, от будемо робити. Тут знизу я його зроблю. Да. Далі. Для того, щоб створити будь-який об'єкт, перше, що треба робити, це задати якісь там параметри, да, які будуть у цього об'єкта. Да. Наприклад, у нас буде число там, типу, number 1, да? Тобто у нас калькулятор, якщо ми пам'ятаємо, працює там з двома числами, да? Буде у нас number 2, от, і все. Тобто для того, щоб тим запустити, нам достатньо, щоб у нас уже з операціями ми потім розберемося. Далі, типу self, коли ми створюємо клас, да? То self – це у нас таке спеціальне ключове слово, которое является ссылкой на сам объект, когда он уже будет создаваться. Да? То есть вот это self потрібно тільки, коли
і буде використовуватись, коли буде створюватися сам об'єкт класу. Да? Тобто, якщо ми тут бачимо, у нас типу є 4 змінних, і тільки 3 ми, якщо ви бачите, ми передаємо, коли клас створюємо. От, типу, коли ми створюємо інстанс класу. Да? Тобто, спочатку треба створити шаблон. Да? От у нас буде number 1. Воно. Number 1 тут у нас буде. Number, да, що ж таке? Mamba number 2. Так, далі. І створимо наші там add. Да, у нас. Він, ну, PyCharm мені автоматично сразу цей self підкидає, да, тому що все це у нас типу для одного об'єкту. І для того, щоб мати можливість, тому що коли буде визиватися ця функція, да, ми у середину провалюємось, нам self це буде representation оцього. Типу, коли ми створюємо інстанс класу, так от self це буде посилання на інстанс класу і на всі його типу атрибути. От, тобто далі ми тут типу self передаємо і все. Нам, в принципі, більше нічого не потрібно і типу result у нас буде там return self. Тому що ми там self number 1 плюс self number 2. Тільки у нас, да, я тут забув. Це у нас буде number 1. Далі. Все, так, тут знову у мене помилка, чому я завжди пишу його неправильно, не знаю. Далі. Все, типу, у нас клас у базовому вигляді створений. Да? Тепер нам потрібно створити екземпляр класу, да? Тобто копію об'єкта калькулятор, тільки яким ми передаємо там, якісь числа. Бо тут у нас чисел немає, ми працюємо тут тільки зі змінними та посиланням на сам об'єкт. От, і от пишемо, що у нас типу буде змінна називатися типу result. ADD, і у нас буде тут калькулятор, тобто ми визиваємо наш клас, і ми передаємо сюди значення для атрибуту число 1, у нас буде там 2 інтежери. І далі ще 2. І все, ми типу створили, тут я зараз все закоментую і запущу. І побачимо, що у нас буде. У нас нічого не буде, тому що у нас просто створений об'єкт. Можемо зробити ми print, що у нас тут у result тут є. Да? У нас тут нічого нема, у нас тут є якраз таки екземпляр класу калькулятор, який у нас знаходиться десь там у хіпу, там за такою адресою. От у пам'яті. Також можна. Так як до кожного об'єкта класу ми можемо, до атрибута чи методу ми можемо достучатися через точку, да? І це вам буде потім зрозуміло, що ця річ, коли ви будете працювати з Terraform і буде намагатися зрозуміти, чому ми там робимо там через точку чи інше, да? Це типу визвати атрибут або визвати типу метод. І далі ми можемо зробити таку штуку. Тобто я зараз хочу подивитися, а що у мене у об'єкта result add, який являється у нас навіть інстансом калькулятора, якому ми передали там числа 2 і 2. От зараз він мені типу напише 2, тому що ми зараз звертаємося до атрибута, який називається number 1. І тепер ми можемо тут робити, що це типу, у нас буде operation one, да, тобто у нас тут перше вичислення буде, і тут ми робимо print operation one add. Так, це у нас метод, да, тому ми його визиваємо через дві скобочки, тут робимо так, і все, закриваємо. 4.
Да, тобто ми спочатку що? Ми створили клас, да, у якому є перше, створюється типу дві змінні number 1 і number 2. Далі ми створили таку саму функцію для додавання, да, і зараз ми, в принципі, можемо тепер робити таких калькуляцій там нескінченно, ну там поки пам'ять, да, не закінчиться. І можемо зробити, навіть додати там ще, наприклад, один метод. Def у нас буде division. Ні. Англійською віднімання subtraction далі. Self. І то же саме. Return. Self number 1 мінус self number 2. І створюємо новий об'єкт, буде у нас operation 2. І знову визиваємо наш клас. І далі продаємо там, наприклад, 5 і 100. І тепер хочемо розпочати operation 2. І додати тут, наприклад, subtraction. От. І дивимося. Все працює. Далі. Якщо ми тут видалимо self, да, і просто зробимо це таким чином, то зараз отримаємо на горіхи. Да, тому що якщо ми не передаємо self, то ця функція не буде знати, що вона відноситься до класу калькулятор. Да. І вона не буде розуміти, що це за перемінний number 1 і number 2. От. І нічого працювати у нас не буде. Типу раз. Так, це but 3 given. As you can see. Пише, що передали 3, тому що ми self завжди передаємо. Ми можемо навіть тут його не писати, але він завжди отак от буде у нас присутній. Тому, що ще цікаво, да, тому що це в нас об'єкт, то ми, в принципі, далі можемо їм користуватися. Да, тому якщо ми зараз, от у нас результат першої калькуляції, да, у нас був типу 4. А що буде, якщо ми ще раз тут зробимо print operation 1 і зробимо знову add? Тобто у нас вже було 4, та тут буде 4, а що у нас буде потім? Тобто ми ще просто дергаємо метод add, да, у того ж класу, у того ж об'єкта, типу класу калькулятор. От, і нічого у нас не, ну, тобто, ми таке ж саме отримуємо 4, тому що у нас змінні вони сталі. Так? Для того, щоб зробити там якусь нову калькуляцію, да, то можна там, наприклад, це переробити. Да? Тобто ми можемо робити таким чином. Тут у нас буде. Так, і що? Залишаємо self, а можемо тут, наприклад, сюди додати якусь ще одну змінну, яка у нас перепише значення, які у нас були спочатку. Да? От. Тому, в принципі, якщо б там ми вже писали там калькулятор через OP, ми могли зробити, наприклад, таким чином, щоб сюди ми передавали би, типу, number 1 і number 2. Ладно, це я вже потім покажу, бо це вже буде трошки ускладнення матеріалу, а нам потрібно йти за графіком. Так. Дочку. Тобто зараз оцей от приклад вам, думаю, стає більш понятним. Да? Тобто ми створюємо клас car, да? В якому ми є у нас завжди конструктор, і там три методи, які нам просто або
виводять нам якісь значення атрибутів, або ми щось їх змінюємо. От, тому і це і називають об'єктно-орієнтованим програмуванням. От ще у нас є один приклад. От у нас є клас працівник, employee, да, який при створенні ми передаємо йому ім'я працівника, скільки його там років, його там якась ID-шка внутрішня, та скільки він отримує. От, і робимо потім там якісь 4 атрибути, да, тобто self-name, тому що відноситься до класу, там self-page, self-service, self-ID. От, і потім створюємо один об'єкт класу employee, да, в який ми поміщаємо, що там name в нього буде Jack, там age в нього буде 19, ID-шка 1300 і salary 12. От, потім створюємо другий об'єкт такого ж самого класу, але тільки ми вже передаємо йому інші дані. От, і, типу, якщо це зробити summary, тобто до того ви працювали з, типу, з простими типами даних. У вас там були числа, у вас там були строки, у вас були списки. От, там, словарі тощо, да? От, і завжди там ви використовували зміну для того, щоб ця зміна була референсом на участок пам'яті, де, типу, знаходиться ця зміна. Так от, зараз у нас додається нова абстракція, да? Яка нам дає можливість от, більш складніше описувати об'єкти так, як нам хочеться, тобто ми самі тут придумуємо, що буде всередині, типу, цього об'єкту. Можна міркувати, що ми просто створюємо новий тип об'єкту, якого у стандартній системі, тобто стандартній бібліотеці Python, не існує. Але ми хочемо там при розробці користуватися такими абстракціями. Да? От якраз таки клас – це дуже класна штука, коли ми хочемо створити якийсь об'єкт, у якого буде велика кількість там internal якихось речей, і потім ми надаємо інструменти для взаємодії з цим об'єктом. Це от ті самі методи. От. Далі. Зараз подивлюсь, що нам тут прикладом було. Так. Далі. Це у нас вже йде наслідування. Тому перед тим, як перейти до наслідування, давайте, я думаю, що питання є. Якщо є нові, на які ми не відповідали, то відпишемо. Так. Так. Метод dict – це служебний, це службовий метод, який є у кожного класу. Та, я зараз покажу типу приклад. Його основне типу задача – це написати список всіх атрибутів та методів, які є у об'єкту. Наприклад, якщо ми цей так, у нашого об'єкта є типу два атрибути і два методи. Да? Якщо ми зробимо отут дір, да, це у нас якраз таки виведе те, що нам потрібно. Так, що мені тут не пішло? Там визивали. А, дір addicts. Да, дір це трошки інше, я переплутав. Так. От, якщо ми бачимо, да, він одразу нам показує, типу, які є атрибути у даного об'єкта. Да, у нього є типу number one, який 2, і number two, який також 2. От. Є ще така класна річ, яку я хотів показати і думав, що то dict, це dir. Да? Я вже, наприклад, у нас типу print dir. А ні, трошки не так робиться. А дорівнює 1, print dir. Так, було чи не так. Да. Тобто у нас дір це типу, схожий по назвою, але типу, зміст у них трошки інший. От, якщо dict це внутрішній атрибут,
який повертає нам типу всі атрибути, які є у об'єкта. Що вам потрібно там, якщо ви з якимось комплексним об'єктом працюєте, вам потрібно там чи вивести, наприклад, на екран, чи які там є. Ну, тобто ви використовуєте це вже за своїм за бажанням. От, дір це таке ж сама штука, от, але вона нам ще вводить типу список всіх методів, які є об'єкта також, не тільки атрибути, а й методи. Тобто та штука може використовуватись, коли ви у вас немає гарно описаної документації якогось класу, а вам потрібно його там використовувати, да, і для того, щоб там подивитися, і або ну коротше, немає доступу до сорсів. У мене так одночасно так бувало, коли дуже погано написана документація, і потрібно там, щоб розібратися, що типу є у класа, типу які функції, які методи, то ти, в принципі, от функцію дір, типу, виводиш і далі вже через точку дивишся, що там є, там принт, через принт або там через виконання. Бо тут дір нам не дає розуміння, це метод або атрибут. Тому така от річ, там, що там ще було питання. В принципі, нових особливо я не бачу. Добре. Питань в телеграмі? Ну, так. Тут взагалі питаються, як загалом працює оцей дикт і звідки він наслідується? Я думаю, що давайте там якийсь мета-об'єкт, з якого він позичає оці всі мета-гіпер-пупер-об'єкти і все. Я думаю, що метод dict у нас відноситься до базового класу в Python, ніж є базовий клас. Тобто, коли ми створюємо будь-який клас, він у нас де-факто буде наслідувати цей. І я думаю, що так. Сюди, давайте подивимось. Так. Цікаве питання, от чим класно працювати з студентами, тому що ти можеш отримати. Так, російську ми не будемо, да, читати. Так. Тобто це у нас повертає dictionary чи інший mapped object, який хранить в собі всі атрибути. Я думаю, що цей об'єкт у нас відноситься до базового класу, тобто в Python є такий базовий клас, от стандарт generic клас. От. І звідтіля, коли ми створюємо наш новий клас, новий екземпляр класу, то в нього, в принципі, будуть всі атрибути, всі методи, які відносяться. От. Тому да, є якась частина службових методів, які вам не потрібно писати, да, тільки єдине, що вам потрібно писати, це init, бо без конструктора у вас клас не створиться. Ось і да, от навіть є такий от dict, да, який ми і не пишемо, але він існує. Тобто він у нас документація. Що тут можна сказати? Може ще таке питання? Да. Для тупих чи не програмістів я хочу собі прояснити, чи проговорити, що стосовно конструктора. Це спеціальний метод. Да. Наскільки я там знаю, так, є конструктор, є, чи є там деструктор, може якось більш детально сказати, і може проговорити, як нащо він потрібен, бо ну, для тих, може, хто не стикався з програмуванням, але або знає його поверхнево, ну, ми тут бачимо там масло масляне, там нейм равно нейм та інше. Тут може сказати, що нейм як
як свойства об'єкта і нейм як аргумент, який передається в конструктор, це два різних нейм, чи ні? Так. Це два різні, це правильно ти сказав. І можна там написати name argument, чи якось так інше, щоб їх не путати, чи ні? Дивись, коли ти, от, давай почнемо спочатку, да? Деструкторів, я не пам'ятаю, що було деструктори у класу, тому що ми тільки створюємо об'єкт, да, якогось класу, і конструктор нам потрібен для того, щоб ми, типу, сформували, з якими даними він буде працювати, да, з якими variables. Тобто ці variables стануть потім атрибутами цього об'єкту. Далі. Ну, інтерпретатор сам менеджер, так? Так, так, та, звісно, чистить. Звісно. У Python свій динамічний garbage collector і не потрібно робити. Далі. У будь-якої функції, неважливо, ця функція відноситься у нас як от така службова, яка являє собою конструктор, да, чи будь-яка інша, функції можуть приймати яку кількість аргументів. Да? У випадку конструктора класу, у нас перший – це обов'язковий аргумент cell, да, який у нас буде являтися з типу посиланням на оцей от інстанс класу. Тобто у нас self – це буде от employee, у якого буде там перший атрибут self-name, тобто ми до об'єкту класу employee додаємо атрибут, який буде називатися name, а тут у нас може бути інше ім'я, але воно типу має бути таким самим, як ім'я аргументів, які ми передаємо у цей конструктор. От, і як ти бачиш, тут ми передаємо типу 4 перемінні при створенні класу: name, age, ID, salary. Вони можуть бути мати другі імена, але потрібно розуміти різницю, що далі ми використовуємо self.ім'я змінної, да, яка у нас буде репрезентацією імені атрибуту, який ми присваємо значення тої змінної, яка у нас передавалася при створенні класу. От, або позиційно, тобто у нас є функцію, ми можемо передавати або позиційно, тобто перший аргумент це автоматично буде от перший, другий це другий, третій це третій, четвертий це четвертий. Або ми можемо робити там гвоздями прибивати, тобто писати там name дорівнює Jack, age дорівнює 19, то при створенні об'єкту класу. От, тому відповідь на твоє питання, що це різні речі, от, тобто це створення атрибуту, а це зчитування значення в пам'яті, яке відповідає аргументу, атрибуту, аргументу name, в який ми передаємо те, що у нас буде йти на першим аргументом при створенні об'єкту класу. Окей, дякую. Добре. Да, тема не дуже легка, тому, але ми її подолаємо. Далі, для того, щоб мати можливість використовувати класи, які вже були створені, але ми хочемо... Що в мене там губи? Ну, зараз, секунду, не розумію, то гром чи... Ракети, так, подивлюсь. Так, воздушної тривоги не було, тому все. Гром, попрацюємо далі. Ні, повітряної не було, але ми вже пройшли половину часу, як ти не помітив. А у нас, в принципі, якраз таки, давайте трошки про... Що, скоро доб'ємо весь урок на сьогодні? Ні-ні-ні. А потім перерва і питання? Це тільки половина у нас, якщо ти бачиш по слайдам. Тому давайте так, як там, втомились, чи послухаємо ще один слайд і підемо. Давайте в чатку напишіть, будь ласка. Бо так, може плаватись мізки від цього. Так, або якщо ви пишете, де ви пишете.
Можна розібрати приклад класу, якби це була задача для DevOps, тобто де часто використовуються ці класи при автоматизації чи буденних задачах DevOps. Ти здивуєшся, чувак. Terraform. Так, наприклад, як я казав, да, тобі, наприклад, ти хочеш створити, не знаю, віртуалку якусь, да? Тобі потрібно буде працювати з такими абстракціями, які в тебе в системі не існують. От. І тобі треба зробити там, наприклад, об'єкт типу віртуальна машина, да, у якій є цей у нас example one. У неї буде там у нас буде клас, який є конструктор, який буде створювати вам віртуалку. Да? От зараз я давайте тут напишу, щоб це було більш зрозуміло. Хтось каже, перерва, що кажемо далі. Так, добре, тоді давайте підемо на перерву. Перерва в нас буде, давайте, 10 хвилин. В 21:10 повертаємось, і я зроблю приклад класу, якраз таки от більш предметного. Просто основна проблема, що ми ще по матеріалу, ми ще не дійшли до тим, чим займається DevOps, да? Нам спочатку, бо є дуже велика кількість людей, у якої немає базового computer science. І якщо ми, типу, одразу перескочуємо на якісь там більш предметні приклади, там деяка частина людей просто відвалиться, вона не буде розуміти. Тому давайте дивимось так. У нас є завжди групи, де ви можете питати будь-які питання. Тобто на лекціях ми будемо йти потрошки ускладнюючи матеріал. От, а у групах з тічерами або у якийсь general можете, якщо у вас типу є бажання спитати якесь там дуже складне питання, яке відноситься там до наших тем, питайте. І там ви отримаєте типу відповідь, яка буде відповідати складності вашого запитання. Тому отак от у нас буде. Я стопаю шарінг, стопаю на паузу. 20. Ми вертаємося до питання, розібрати приклад класу, як би це була задача, бла-бла-бла-бла-бла, і погнали. А, добре. Так, а щось у нас там ще з питань було далі чи ні, щоб ми потім повернулися чи не повернулися? Тобто, начебто далі б за загальне обговорення саме цього питання, коменти до нього. І просто якась флудилка до 21:10, а далі я ще не дивився. Добре, добре. Наприклад, перед тим, ніж писати якусь там імплементацію, нам треба от нам описати там об'єкт, який ми хочемо. Да? Нам потрібно клас, representation of віртуальна машина. Да? Тобто вона повинна, які у нас атрибути там, там CPU architecture, там, наприклад, memory, storage. От, і, ну, наприклад, там і network card, да. Тобто кількість чи якого типу. От, ну і от ми пишемо, от у нас є клас віртуальна машина, пишемо конструктор класу. Dev init, да, от. Буду у нас передавати, наприклад, CPU, архітектура, memory, storage, network card. І self у нас пише self CPU дорівнює CPU, self архітектура. Архітектура, зміна memory, self memory, memory, self storage, memory. Storage і self network card.
дорівнює Network Card. Далі, от у нас, ми типу створили віртуалку, як ви там з помощью того КВМ, да, ви можете створити XML, в якій ви напишете конфігурацію, да, ну там зазвичай в Linux можна робити так. От. Тут такий самий принцип, тобто ми створюємо спочатку темплейт нашої віртуалки, да, і далі, типу, які у нас будуть методи, наприклад. Turn on, да, включити віртуалку. От. І тут буде якась там функція, яка буде працювати, тут у нас буде, наприклад, там імпорт, там КВМ, якась там бібліотека, наприклад, у нас її такої немає, але ми то просто напишемо туди для прикладу. От. Тобто у нас у цій бібліотеці там будуть якісь класи для взаємодії з лідвіртом, да? От. І у нас тут буде, наприклад, там, що ми тут зробимо, наприклад, KVM, там, Power on. От тут далі у нас буде функція там reset, все те ж саме, да. От і ну да, спочатку у нас потрібно там create XML domain, наприклад, да, який ми там робимо або якісь там дії там в лідверті, ми створимо XML-ку, який ми там пишемо конфігурацію нашої віртуалки. Тут ми там робимо перетворення із нашого класу і хочемо робити визови в КВМ, да, імітації віршових команд, але ми це будемо робити із Python. От, тут там reset. От, і це у нас буде просто create, да, наприклад, pass, print, vm is creating. І тут у нас буде якісь там методи для взаємодії, там KVM, create XML domain. І тут ми передаємо якраз таки там наші всі self і там self CPU. Ні, нам просто можна self передати сюди, да? От. Ні, вона ж буде обробляти у нас ці речі. Self CPU ми тут передали, self архітектура і так далі. От, тобто ця функція у нас create KVM virtual machine. Ця функція буде power on virtual machine. Да? То же саме у нас буде там, тут я забув двоєточе. Тут у нас буде create, reset, там, destroy, или shutdown, да, у нас буде shutdown. Тоже перейдемо self, і тут у нас буде там power off і виклик функції якоїсь там із бібліотеки KVM, там KVM power off. І тут у нас буде там ID-шник машини, які у нас створюються на цьому етапі. От. І все, далі ми потім... де у нас тут? Так, що воно тут пугається? Імпорт-КВМ у нас такого нема. Так. Так, все. І потім ми створюємо, наприклад, там VM номер 1 дорівнює клас VM, і ми там передаємо там CPU, у нас буде там дві штуки, архітектура x86, там memory там 16 гігабайт, як стрінга у нас там передається, якось там в коді ми вже нам потрібно розібрати оці от дані, які ми передаємо на вход, тобто тут. І робити якісь з ними перетворення і визивати якісь там інші функції, які вже зроблять основне діло. Але оце буде у нас там презентація клас віртуалки. От ми потім створили тут і запускаємо там VM1 create. Там створився лібертовий домен. Да? VM1 там у нас reset, showdown. А у нас тут ще додано метод dev power
on. Да? От, і тут буде типа function to start VM that we define in self-create функції. Все, у нас віртуалка тут на цьому етапі. Ми створили об'єкт класу, просто зарезервували місце в пам'яті, де буде храниться ось така от складна конструкція. Далі создали віртуалку, потім power on, і все. Тобто у нас вся віртуалка запустилась, вона існує, і далі ми можемо там, тут ми, наприклад, використовуємо там інший якийсь там клас, ми там чи імпортували для того, щоб зробити SSH на цю віртуалку, да? От можемо тут там додати, або там зробити там якусь тут функцію, def run cmd on VM, тобто запустити якусь команду на віртуалці. І тут ми пишемо там, чи там через сабпроцес ми будемо до неї достукатися, або там у нас, наприклад, буде якась там функція, яка буде SSH туди робити. Тут ми можемо зробити там імпорт параміка, такий мод, бібліотека, яка дає нам можливість працювати там з SSH. І тут ми, наприклад, там параміко, тут у нас буде якийсь там інший метод, але щоб ви розуміли, да, що я тут роблю. Тобто у цій функції ми передаємо, і тут у нас ще буде аргумент команда. Команда. От, і тут буде функція для того, щоб запустити якусь команду. Тобто у нас буде там параміка, SSH, далі у нас буде там VM-ка, або ми можемо там якісь, не через SSH, тобто ви самі будете определять, яким способом ви на ту віртуалку будете достукуватись. Може це через вірш консоль, може там через щось інше. Але принцип остається такий же самий. Створили клас, який буде темплейтом для віртуалки, створили потім одну віртуалку і далі робити якісь CMD. Там VM1, там run CMD. І тут у нас буде, наприклад, rm-rf, рута, і тут ще нам судо написано. Все, і у нас, типу, ця команда буде запускати оцю от, тобто визов цього метода для об'єкта класу virtual machine, типу, але інстанс у нас називається VM1, це те саме, що у нас буде попадати сюди от як self, да, і потім ми визиваємо там метод, який з цією віртуалкою зробить якісь перетворення. От таким чином реалізується оця от концепція об'єктно-орієнтована. Да? Тобто ми орієнтуємось на роботу з якимись об'єктами. Для того спочатку нам треба створити каркас об'єкту, який буде задавати типу поведінку і які є типу атрибути. От. І далі ви вже просто створивши екземпляр класу, далі вже взаємодієте з самим класом, тобто з самим VM1 об'єктом, і далі у нього визиваєте там якісь там методи чи якісь там інші речі. От приклад того, як там це може бути на роботі. Так, добре. Я сподіваюся, що цей приклад був зрозумілий, і ми будемо рухатись далі. Так, в чатику кажуть, що відповідь була отримана, називаємо це так. До речі, Артем Ушенко, ти ще не бачив групову домашку, ні? Бо там якраз будуть такі класи. Так, да. І якраз таки от ви до неї і дойдете. І будете всі розбиратися, що там під капотом, а ми будемо з вами цим допомагати. Тому що, ще раз наголошую, да, я це, в принципі, дуже велику кількість лекцій не казав, жоден курс не навчить вас бути будь-яким спеціалістом. Тобто наша задача т'ютерів і мене як лектора, розказати, куди ви можете дойти. Да? Тобто, чим займається ця професія, да? Які в неї є інструменти, от. Але неможливо вас навчити там за 4 місяці усьому. Да? Тобто, Python тут розказується як приклад того, як писати будь-який код, да, тому що велика кількість роботи, да, DevOps, вона пов'язана або з написанням якихось скриптів. Це може бути Bash, це може бути Python, це може бути Go.
Далі ви використовуєте, наприклад, той же Ansible як Configuration Management або там Terraform. Там також потрібно працювати з змінними, тобто з variables. Вам потрібно імпортувати якісь там модулі, бібліотеки, працювати з об'єктами, у яких є атрибути. Тобто все це, що ми зараз розбираємо, це така фундаментальна база, яка буде так чи інакше кожного дня вас переслідувати. Тобто об'єктно-орієнтоване програмування не завжди буде. Це якщо у вас такий проєкт попадеться, вам інколи потрібно буде або створювати якийсь велосипед, тобто інструментарій, який буде матчитись з вашими реквайрементами вашому проєкту, і якого не існує вже реалізовано. Або, наприклад, вже є частково він реалізований, да, як якийсь клас, а вам потрібно зробити якісь налаштування над цим класом, тобто додати якісь там нові атрибути та нові методи додаткові, але які будуть відноситися до нового класу, не оригінально. Да? І ми з вами якраз підходимо до такої теми, як наслідування, да, це другий, ну, це перший такий пілар, да, з ООП, з яким ми зараз будемо знайомитись. Да? Перше – це наслідування, друге – поліморфізм, це третє – це інкапсуляція. Да? Тобто наслідування – це властивість об'єктів, які створені за шаблоном іншого, наслідувати всі його атрибути і всі його методи. Все. Тобто, якщо у нас був типу клас віртуальна машина, а ми ще потім створили клас, я не знаю, там не віртуальна машина, а блін, от щось з прикладами сьогодні прям дуже важко. Олекса, допомагай, будь ласка. Які ще можемо приклад до віртуалки, які ми можемо потім наслідувати. Приклад до віртуалки? Окей, да. Чувак, я зрозумів. У нас віртуалка, ну просто щоб з більш такими істотними, змістовними прикладами працювати. Ну окей, підключення до віртуалки, по-перше, тобто всі креденшалси, в якій мережі вона знаходиться, де воно, скажи мені, якогось знову таки на ній стоїть оська. Залежно від того, багато чого, що буде змінюватися. Це з боку підключення, з боку розгортання, яка ось ви можете створювати свої класи залежно від того, скажімо, ні, які там будуть налаштування, вона буде з графікою, без графіки, що там ще зараз прокидується. Ну, який клауд, до речі, також як варіант, тобто ви пишете свою мультиклаудну систему, яка в залежності від того, як, де ви то будете розгортати, буде смикати Terraform або для Ажуру, або для АВС-у. І також залежно від того, від базового об'єкту ви можете щось наслідувати. Дякую. Тобто робочо-крестянським язиком, да, ми можемо створювати якісь там шаблони об'єктів. А якщо ми можемо так робити, чи можемо ми створити якийсь об'єкт з якимись характеристиками, а потім створити об'єкт, який буде, типу, новий клас, який вже в себе буде включати всі методи і всі атрибути об'єкта віртуальна машина. Да? Тобто, такий принцип... Так, ключове, що я описував, це за якими параметрами ми можемо згрупувати якусь кубку цих самих віртуалок так чи інакше. Так. Тому що в залежності від групування їм щось буде властиво, загальне, спільне. Так. І, по суті, це такий спосіб організовувати код, да, для того, щоб вам, якщо ви вже в одному місці там зробили якийсь базовий клас, навіщо вам ще раз там писати щось подібне, да? Якщо у вас є типу базовий, і таким чином, от прикладом такий, який всім зрозуміли, да, у нас є типу базовий клас, буде передвігаюче средство, да, типу у того, у чого є колеса, да, наприклад, це базовий клас, в який ми можемо там написати там дуже-дуже прості речі, там. Що колеса їдуть, наприклад, типу метод, да? Тобто behavior об'єкта, він може їхати. Да?
Добре, ми створюємо типу клас, пишемо в ньому там якісь там мінімальні речі. А потім вже ми хочемо зробити різновидності того класу. Да? Наприклад, ми хочемо зробити клас, який буде реалізовувати велосипед, клас, який буде реалізовувати машину, автобус, там, трак чи інше. Да? Тобто логіка така, що ми створюємо базовий клас, потім ми наслідуємося, тобто наслідуємося з базового класу, коли створюємо новий, і він буде автоматично забирати всі атрибути і всі методи, які там є. А наша задача вже дописати там щось нове, то, що буде відноситись там тільки до цього. От, таким чином ми спочатку можемо створити клас, там базовий клас віртуальна машина, да? От, а далі вже, наприклад, там клас для того, щоб працювати з віртуалками, які там з таким-то процесором. І Давай я спробую перефразувати на секунду. По-перше, поки Сергій не спитав, окрім базового, убербазового класу Python, ми можемо створювати власні базові класи. По-друге, ми насправді не зовсім створюємо базові класи. Ми просто створюємо класи, і якісь з цих класів можуть наслідувати попередні. Тобто ти просто пишеш свою програму, ти створив клас, а потім ти дивишся, і в тебе з'явився об'єкт такий, ніби такий самий, але не зовсім. І ти тоді, щоб не переписувати цю всю фігатянь з нуля, береш і створюєш inheritance клас, який бере все, що було в базовому, в того, від якого він заінхеритився, і додає щось своє. Так, наприклад, от у нас був в першому екземплі, у нас ми писали клас машини, да, у якій є методи повернути производителя, повернути модель і повернути рік. Все, більш нічого того класу немає. Але ми можемо імпортувати, да? Тобто, секундочку, я зачиню вікно, бо там у нас злива. Гарно бахкає, майже як С-300. Ну, Максим, якщо в мене не поїхав дах, то процеси дочірні в Linux, вони інхерітять доступи. Не те, що привносять щось нове, вони просто в тому ж самому просторі можуть робити щось своє, не обов'язково інхеріті щось батьківське. Дуже, знаєш, така натягнута аналогія. Євгене, можна просто не смикати то, що з батьківського класу. Чесно, я не пам'ятаю, чи можна щось викидати. Вірніше, чи можна вибірково інхерітити то, що в батьківському ми класі. Ми можемо змінювати методи батьківського класу, але це викидати просто... ми саме можемо? Викидати ні. Здається, ні. Коли ми... От, тобто, розтворюючи inheritance клас, ми можемо взяти батьківський клас, ну, материнський клас, батьківський, похер, який вже, в нього була описана функція, і ми в інхеритансі описуємо клас з тією самою назвою, але він робить щось інше. І тоді в дочірнього класу буде тільки оцей наново описаний клас. Так. Артем, Євген, щасливий, їдемо далі. Так, супер. Так, тобто, я думаю, що ви подивилися, да, цей приклад, поки я зачиняв вікна від зливи. Тобто, да, базова ідея, що спочатку ми створюємо щось спільне для всіх, так? От з нашим прикладом там з колесними девайсами, да? От. А потім вже для кожного різновиду цього класу, який має щось спільне з батьківським класом, але ми хочемо там додати щось своє, тому ми створюємо новий клас, у який ми передаємо як аргумент інший клас. Та це буде означати, що коли у нас створюється об'єкт типу електрична машина, да, electric car, у нього будуть ті самі методи, які були у батьківського класу. Бо, якщо бачите, ми тільки додали один метод, в який ми передали, ми можемо там переопреділяти там
ті ж самі атрибути, да? От там про ці оці штуки, типу супер іншого, це вже типу віддільні розговори, да? На сьогодні. От, але та типу загальна ідея, що, що нам дає типу наслідування, да? Воно економить нам час, щоб ми не повторювали, не описували все те, що у нас вже десь було описано. Ми просто хочемо це переіспользувати. От, тому... А крім того, що його треба описати, треба його ще переописати, його треба ще наново вигадати, можливо. А так ми просто використовуємо більш уніфіковану систему для різних об'єктів. Так, так, це вірно. Тобто основна сутність – то, що будь-якому класу, який створиться на основі якогось іншого, будуть доступні всі методи і всі атрибути батьківського класу. Да? Цей принцип використається, коли нам потрібно писати модульний код, але кожен клас, щоб додавав тільки свою поведінку, от, і воно не буде впливати на батьківський клас. Да? Тобто, якщо ми можемо тільки наслідувати, воно не йде у зворотньому порядку, якщо by default. Да. Тобто у Python є типу базовий клас, який наслідують всі. Тобто, коли ви створюєте будь-який новий клас, і у типу в скобочки ви не придаєте ніякий, у вас буде типу базовий клас все одно, який якраз таки типу реалізує таку річ, як об'єкт, да, у Python, як таку, як клас, точніше. Базовий, да, який нам дає можливість працювати з конструкторами. Да? Це те, що розробники Python зробили за вас. От, а далі просто створюєте той клас, що вам потрібен. От, потім, якщо вам потрібно щось змінити, ви вже створюєте новий і потім там додаєте те, що вам потрібно. От. І таким чином ще є така штука, що якщо у вас типу клас описаний десь в одному місці, да, і ви його там викладаєте там чи на гітрепозиторії, потім його імпортите як файл, чи ви там додаєте це як якусь лібу, то завдяки тому, що ви наслідуєте таку абстракцію, вам зміни треба робити там тільки у одному місці в коді. Да? Якщо ви хочете там якісь базові речі змінити, ви вже там вам достатньо просто зайти в базовий клас, там щось змінити, закомітити, зарелізити нову версію бібліотеки і типу всі програми, які будуть там далі використовувати цю бібліотеку і там завантажують її останню версію, вона автоматично там получить ті зміни. От, і таким чином не потрібно писати велику кількість копіпасти. Добре. Рухаємось далі. Поліморфізм. Да? Тобто народним умним язиком це, що у будь-яких класів, да, можуть бути однакові назви методів, да, і це не буде помилкою для області відомості назв, да, цих методів. Та також вони, ну, найкращий поліморфізм розкривається у сукупності з наслідуванням, да? Тобто у будь-якого у вас може бути батьківський клас, да, в якому ви там у вас є, наприклад, метод fact, да? От, і він щось робить, щось своє. Далі ви створюєте ще один клас, який у вас буде дочірний від основного, буде наслідувати всі його методи, але ви там пишете, ви можете свій метод написати з такою ж самою назвою. Да? Тобто і задача вже Python, да? Тобто його реалізації, типу, зрозуміти, який саме метод потрібно визвати, типу, для якого класу. Да? Бо з точки зору коду, що ми бачимо, у нас, типу, запускається, типу, такий самий метод. Але вже Python, коли він буде запускатися, там, типу, є порядок типу наслідування, типу який метод потрібно використовувати, і він спочатку дивиться в ваш этот не родительський, не батьківський клас, а той, що вже базується на якомусь, да, тобто спочатку буде перевірятися, що існує чи так, ну, чи є такий метод у цьому класі, і якщо він, ну, там є, то він буде викликати його.
А в нього реалізація може бути зовсім інша, ніж у такого ж самого методу у батьківському класі. Да? Тобто так працює поліморфізм, таким чином він нам дає, знову ж таки, можливість робити наш код більш красивим, нам не потрібно робити якусь дублікацію, і також буде визиватися іменно та реалізація методу, яка відноситься до того класу, де вона описана. І чим більше у вас класів, які наслідуються від основного, тим більше шансів, що у вас буде визиватися от не родительський, а той, що відноситься до конкретного. Так, я думаю, що в мене повинні бути тут екземпли для поліморфізму. Так, да. Тобто у нас є, типу, батьківський клас animal, да, у якого є єдиний метод sound. Якщо також, якщо ми не, тобто ми при створенні класу, от хтось з вас може зараз подивитися і попитати, а чого тут немає от цього конструктора, метода init? Тобто він у нас є по дефолту, якщо ми не створюємо жодних атрибутів, та? Якщо у нас об'єкт, типу, можна сказати, такий динамічний, да, ми, коли ми його створюємо, ми не задаємо там ніяких атрибутів, то нам тоді можна при створенні класу init не писати. І воно, типу, буде працювати. От. Далі. У нас є другий клас, собака, да, яка у нас наслідується від базового класу animal, у якого також є метод sound, який нам повертає гав. Да, якусь стрінгу. Далі у нас може бути ще один клас cat, який також наслідується від базового animal. І ми також тут пишемо метод, там, наприклад, sound. Да. От, і у нас є просто функція makeSound, да, яка у нас що визиває у нас. Ми передаємо екземпляр класу, та, і далі цей екземпляр визивається, і у нього визивається от метод sound. От. І ми створили три об'єкти. Перший базового класу, другий другого і третій третього. Та. І якщо ми можемо побачити, то для першого у нас той самий метод нічого не буде повертати, бо там нічого нема. От. І для всіх наступних, тобто, буде у нас повертатися output, відповідно, гав та мяу, да? Тому що вони відносяться до класу там dog і cat відповідно. От. Тому ще раз, да, поліморфізм це у нас властивість об'єктів, да? Визивати один і той самий клас, функцію або метод. Але вже, типу, поведінка цієї функції, да, буде задаватися у нас, може бути різна від класу до класу. Так, Олекс. Там питаються, що робить паси, я не ага. Ти вже, я так розумію, відповів, судя по реакції. Поки я намагався зрозуміти, куди саме питання. Ну і добре. Якщо... А, ні, не відповів. Євген, тоді пояснюю, який саме пас, тому що я не врубаюся, Артем, я так розумію, також. Так. Привіт. В самому верху, клас animal, dev, sound, self. А, пас, добре. Це, ну, типу, спеціальний метод у Python. Заглушка. Так, да, у нас є break, який використовується для того, щоб вийти з циклу. У нас є continue для того, щоб перейти на наступний одразу. Якщо ми в ітерацію якось робимо, у нас там 1, 2, 3, і ми спочатку беремо 1, потім 2. І якщо ми нічого не хочемо робити з об'єктом, да, у нас може бути або заглушка, тобто це просто там return true, якщо так казати, але return ніякого не буде. Але сам exit код там буде 0, якщо так казати. От, тому да, пас використовується як стандартна заглушка, коли ви ще не написали сам функціонал, типу, що буде в той функції. Ви можете там, хтось пише там print this works, да, а хтось пише pass. От, але це одне і те саме.
Ну, з точки зору, як воно трактується Python, це зовсім по-різному, да? Але з точки зору логіку, пас – це, типу, нічого не виконувати і просто нічого не виконувати. Це так працює. Тобто питання було про це. Може, як і щось? Ну, добре, якщо нема, того нема. Далі, у нас інкапсуляція, да? Це у нас, коли ми, в принципі, скриваємо і сложність, і складність реалізації методу, і які в нього є атрибути, і пакуємо їх з самим об'єктом. І тут якраз таки у нас, типу, атрибути бувають публічні, протекти, це якраз таки до цих от underscore. Тобто у нас є init з двома underscore-ами. І от якраз таки, якщо я правильно пам'ятаю, от одне з них відноситься до protected, одне з них відноситься до private access. Тобто одне почеркування чи інше почеркування. О, це якраз таки, чи можемо ми цей метод визивати, чи не можемо. Це використовується також от при наслідуванні. Да? Тобто, якщо у нас є базовий клас, і ми в нього там робимо функцію, яка буде мати назву там або з одним underscore, або з двома underscore, то та функція не буде передаватися у цей дочірній клас. От, і якщо ми бачимо, то да, тобто публічні атрибути і методи, вони доступні типу з будь-якого місця. Це у нас якраз таки от такі от речі. Оце у нас де у нас там були екземпли. От, да, тобто трошки сюди. Тобто, оце у нас публічний метод, якщо у нас буде там точка атрибут, то це у нас буде публічний атрибут, от, який доступен отовсюду. От, також у нас є protected атрибути і protected методи, які доступні тільки іншим методом того класу, того самого. Тобто метод init, да, він поки тут не int, а init. От якщо ви хочете, щоб у вас був якийсь службовий атрибут чи метод, який ви можете використовувати тільки тут, тобто визивати його тільки із вашого ж класу, то ви будете використовувати там protected метод. Так. Ну і приватне, що... А, да, тобто у нас все да, згадав і прочитав. Тобто protected атрибути, це в нас, вони будуть доступні всередині класу та коли ви будете наслідувати цей клас. А приватні атрибути доступні тільки для одного класу. Тобто якщо ви хочете зробити, та, тепер я правильно скажу, якщо ви хочете зробити якусь частину атрибутів та інформації недоступними для наслідування, то ви будете писати їх через як приватний атрибут. Це я потім скину. Де одна underscore, де два. От. А краще все це зробити з цим. З великою кількістю домашнього завдання, де ви можете там. Ну, але все ж таки, я за те, що такі речі, от як про які ми зараз кажемо, там protected методи та інше, там декоратори, та там у будь-якого язика є там велика кількість там advanced функціоналу, який вам потрібен для того, щоб робити ваш код там більш там якийсь там адаптивним, чи робити якісь там складні речі. Тобто спочатку вам все це не потрібно. Тому я дуже всім настоятельно рекомендую для тих, хто не стикався з програмуванням до того, що найголовніше, що вам потрібно винести з
4 лекцій по Python, да? От, що, що просто вміти писати, читати найпростіший код на Python, да? тому що на співбесіди таке можуть попитати, якщо ви йдете, наприклад, на позицію автотестувальника, який використовує Python, да? То там вас дуже сильно поганяють по таким речам, які я тут і не казав, тому що ну, це вже такі більш адвансед і немає сенсу їх розказувати. От. Тобто, да, про що ми з вами там казали там на перших лекціях, це в принципі взагалі, да, як працює там Python. Але ви тепер маєте розуміти, що ви можете робити референс на будь-яку мову програмування, чи вона там компільована, чи не компільована, а далі інтерпретована. Да, дякую. Вже вечір, вже голова не варить. Далі, ви так чи інакше в будь-якій мові будете працювати зі змінними, тобто вам десь потрібно зберігати якусь інформацію, яку ви потім будете обробляти. Далі ви так чи інакше будете писати там якісь функції. Ну, якщо ви будете писати там чи на Python, наприклад, чи на Go, так чи інакше, типу, єдиний спосіб створити reusable частину кода, яка робить там якусь одну дію, вона може приймати чи не приймати якісь атрибути або аргументи, да, це функція. Тобто функції так чи інакше, потім цикли для того, щоб робити ітеративні речі над кожним об'єктом у цій послідовності, да, то ви там чи for можете брати, там, чи ну, зазвичай for, якщо ви хочете перебрати. Також ми там познайомилися там з вайлом, це, да, там, якщо вам потрібно якісь там виконувати якусь умову до тих пір, поки ця умова буде там сталою або ну, там true, а якщо false, то там воно вже вилітає. От, познайомились з модулями, да, тобто це будь-який код можна, грубо говоря, упакувати, викинути в інтернет, завантажити і зробити імпорт. А в цьому коді у вас може бути там якісь функції вже описані, та, які ви просто хочете там в іншій частині вашого коду або в іншому якомусь там подпрограмі чи мікросервісі, ви хочете там використати те, що ви вже писали десь в іншому місці. Вам немає сенсу писати це з нуля, ви там просто імпортували це. Якщо вам потрібно описувати там більш складні речі, які ви не можете засунути в таку просту абстракцію типу списка, там стрінги, boolean, integer, тобто простих структур даних, то вам вже потрібно створювати щось складніше, то, що ви можете писати так, як і вам заманеться, от для того існує об'єктно-орієнтований підхід, да? Де ви створюєте шаблон або каркас об'єкта, да? Задаєте поведінку цього об'єкта, тобто які в нього будуть функції і які в нього будуть атрибути, тобто які змінні ви передаєте на хранення в цей об'єкт, а потім цими функціями, з цими змінними щось там робити, якісь перетворення. От. І для того, щоб писати цей код в такому легкому вигляді, да, для того, щоб не кожного разу не видумувати щось нове, да, для того у вас там є, наприклад, наслідування. Да, ви створили спочатку один якийсь базовий клас, в якому тільки базові речі додали, а потім ще створюєте там різні класи, які будуть відрізнятися один від одного, але всі вони будуть наслідувати базовий клас. От. І по дефолту ви будете мати доступ до всіх змінних і функцій базового класу, от, або до якихось своїх. От. Якщо у вас, ви хочете, там, щоб у вас там один клас, от, наприклад, у вас буде програма, яка буде працювати, наприклад, додавати, ну, от як калькулятор, да, у нас може бути функція типу addition. Ви типу один об'єкт додаєте до іншого. От. Але, наприклад, у вас буде клас, де ви додаєте числа, а потім у вас є типу базовий клас, не базовий клас, а там дочірній клас, яким ви хочете робити там складання строк, тобто конкатенація. У вас один той самий метод буде, де буде написано типу self A плюс self B, і це вивести на екран. От. Але перший
перший клас він працює, наприклад, з інтежерами, другий клас працює зі стрінгами. От. Але ви визиваєте, в принципі, да, з точки зору там неймінга одну і ту саму функцію, але працювати вона буде по-різному. Це поліморфізм. От. І коли ви працюєте з об'єктом, який ви там силаєтесь на об'єкт через якусь зміну, то вам завжди доступні усі методи та змінні цього класу, бо вони упаковані вже. Тобто ви до всіх них маєте доступ через dot notation, через точку. Оце енкапсуляція. Да? От, тобто от сьогодні ми з вами познайомилися з такою абстракцією, да, де ми працюємо вже не з базовими структурами, а з якимись складними типу об'єкт. От, в принципі, да, на сьогодні, я думаю, все. Ой, рекап, сорян, не з тої лекції. От, питання? Да, в мене я там в чаті кинув. Якщо можете, давайте я зараз секундочку я відкрию і одразу також подивлюся, що у нас тут є. Так, а там радіоканал, то ще я ніхто. Тебе заменшив. Так, пас ми сказали. Питання на потім, я тебе заменшив всі фігні. Ага. Угу, угу. Так, подожди. Це питання на потім. Клас-тест і ні. Так, да, ось це питання на потім. Да. Чи працює, чи це не ОП? Це клас-тест, деф, АП. Це не буде скажи працювати. Скажи мені, в дефах не використано self. Так, да, тому що в тебе не використано self, тому це не спрацює. Спрацює. Це працює. Ага. Я вам там в чат вже кинув, що воно працює нормально. Просто Python. Ну, тому що Python self автоматично прогладує. Звісно. Там визначає хто з них хто. Питання, чи на цьому закінчується ОП, чи ні? І що це взагалі за херня? Взагалі, ти тут через клас задіюєш функцію, яка відробляє, але не дотично до класу. Це можна було б зробити, типу, є типу static метод, чи там, ну, тобто, у класа може бути методи, які не взаємодіють з самим класом, але їх там є спеціальна конструкція, як з цим працювати. Типу, є клас метод, не клас метод. Не пам'ятаю. Думав. Ти або перед дефом, або після дефу прописуєш то, що ця фігня static. Собачка, статік, щось там ще. Ну, це декоратор. Так, да, декоратор через собачку. Я просто до чого? Я так розумію, self – це, типу, самопосилання, правильно? Ну, як десь, типу, в JavaScript. Так, да, ну, це посилання типу на об'єкт, який буде створено за цим шаблоном. Так, да. І якщо це самопосилання дозволяє добратись до методів внутрі, ну, всередині там, цього екземпляру, там, який в класі прописані, то, ну, типу, без цього селфу воно не має працювати. Ні, воно буде працювати, тому що, дивись, у тебе є клас, який зараз. Init у нас це конструктор, де ми створили йому два атрибути. От, але от функція, блін, гарне питання, гарне питання. Це вже більше до розробників. Чи на потім. Це гарне питання, я б сказав би, на співбесіду для пітоніста Джуна. Добре, ми потім... Тоді знімаю як дурацьке. Я подивлюсь. Я полюбляю дурацькі, дурні питання, тому що це завжди... немає дурних питань. Да? Є, подивитися на якусь річ з іншої сторони, да? Зовсім з іншої. І ти потім можеш сказати, або воно так не працює, да? Або ти можеш сказати, да, воно працює, і далі ти вже пояснюєш, чому воно так працює. От. Просто... Ладно, зараз не відповім.
Так, тут що, що? Так. Питання щодо ДЗ. Будь ласка, нагадайте, що вже повинно бути зроблено, що далі потрібно робити. Чи то все стосується хомору? Артем, ну це знає твій куратор? Ти в чиїй групі? Я, он, та, дивіться, може, може і в моїй. Але буде загальне, типу, для всіх. Тобто, дивіться. У нас... Артем в Ігоря. Я вже подивився. Угу, да. Тобто, якщо у вас є будь-які питання стосовно домашніх завдань, тобто ви йдете типу, до тютера, да? От, і питаєте, типу, що далі. Зазвичай у нас процес наступним чином. Да? От, враховуючи, що цей типу, набір перший, да? І спочатку цей набір... Я вважав, що буде дуже невелика кількість людей, і ця кількість людей буде здебільшого вже мати чи якийсь там базовий досвід, чи базовий комп'ютер сайенс освіту. Там чи студенти технічних спеціальностей, там чи люди, які там тестувальниками працюють, типу, і інші, да? Тобто, які вже щось там знають. Да? Тому там в мене є там, грубо говоря, там половина курсу, вона в місті з домашками, вона вже там підготовлена. Да? От, але вже типу в процесі я зрозумів, що нам потрібно от, додати там Python, додати Linux, тому що спочатку, да, я в критеріях до курсу писав, да, там що там Linux на рівні LPIC 01, я там по нетворкінгу, там по розуміння там структур даних іншого, да. От, тобто зараз такий у нас формат, що я одразу там і роблю матеріали до лекції, провожу лекцію, роблю домашні завдання, потім ці домашні завдання передаються т'ютерам, і т'ютери вже створюють вам картки в Trello-дошках, і типу є репозиторій там, де є, да, ви можете побачити, що там вже якісь там типу домашні завдання, але доки вам не сказав ваш т'ютер, що от ми робимо зараз от наступне домашнє завдання, то це означає, що у вас типу на даний момент більше домашніх завдань немає. От є типу там групове вже я закидував, але ми переговорили з т'ютерами, да, і вирішили, що то, що буде там зарано давати, тому що ми там не розбирали з вами, що таке процес деплойменту, да, там що як там що таке SSH, як в принципі різні варіанти менеджити connection. От буде, тобто після цієї лекції буде домашнє завдання, і після четвертої. От, тобто, зараз, якщо типу, ви все перевірили і вам тютер не створив картку, це означає, що на даний момент ви зробили всі домашні завдання. Якщо для вас картка є, то ви їх робите. Тобто це, в принципі, такі у всі групи. І може так, бути таке, може, зараз я останнє скажу, ще може бути так, що т'ютер може вам давати додаткові домашні завдання. Типу все це, бо групи всі, чесно кажучи, різні. Да? А ми їх по алфавітному порядку ми їх розбирали, там хто, типу, хто перший поставив плюсик, бо там в чатику, того там і розбирали. Да? От. Тому... Т'ютер дивиться, да, якщо там середня температура по палаті у групі така дуже висока, і можна давати більше 20 речі, то вони вам будуть їх давати, або ви можете їх ну, просити. Тобто, да, для того, в принципі, наш от, власне, десь до цього я веду, що в нас є 5 т'ютерів, які всі різні люди. Ми не намагалися уніфікувати якось програму, як саме робити в групах над домашками зі студентами, тому що, знов-таки, всі т'ютери – різні люди. Як кожного люди свій стиль, не тільки так. Викладання, а просто спілкування, просто як дивитися на які питання. В кожного своя група, яка має свій досвід попередній, яка йде в своєму прогресі. Тому єдине, що є от на всіх людей, що роблять ці домашки і не роблять, то що... в один момент одночасно домашки Артем підготував, розповів вам про них трохи, поклав на GitHub, і вона там лежить. Вона ще може трошки доварюватися в нас в преподавательському викладацькому складі, але кожен тютер для своєї групи сам вирішує, що ось час настав, можна вам вже це віддавати. Треба вам ще це віддавати. Тому це вже вчасно чи не вчасно, тільки одна людина, т'ютер твоєї групи.
Так, і домашки ще будуть, бо у нас тільки сьогодні яка шоста лекція з 40. Тому, якщо комусь не вистачає, потім згадайте цю лекцію, а де домашка. Добре, тоді, якщо більше нема питань стосовно сьогоднішньої лекції, я рахую до трьох, і якщо є, то питайте. Один, два, три. Це означає, що питань нема, я стопую шерінг, я вимикаю.